У 38-му річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції в Тернополі біля пам'ятника жертвам цієї катастрофи відбувся мітинг-реквієм. Хвилиною мовчання вшанували загиблих внаслідок аварії, а священики відправили панахиду. Серед тих, хто приходить до пам'ятника щороку, учасник ліквідації наслідків аварії – тернополянин Віталій Козорог. Каже, коли стався вибух на ЧАЕС, йому було 18 років, і в цей час він проходив строкову військову службу. Нашу частину кинули з перших днів на ліквідацію аварії. Ми займалися охороною порядку всередині, так і охоронної зони Чорнобильської, ну і допомагали населенню. Зиновію Дунді зі Скалата тоді було 27 років. На ліквідацію наслідків аварії він потрапив як військовозобов'язаний в січні 1987 року. Пригадує, працював у третьому енергоблоці. Дезактивація приміщення. Ну, безпередньо стіну з четвертим блоком, третій блок і четвертий, то не разом. Замірали дозіметром, де не можна було лізти, то і не лізли. А так, в основному, третій блок дезактивація і захоронення режу лісу. Це робота, що ми робили. Ручну пиляли, ручну загортали тракторами, піском. Навозили пісок, машини, крази, хоронили. Лікарем в зоні Чорнобильської АЕС працював Володимир Чарторинський. Появляється так звана НЦД, нам виставляли. Заборонялося виставляти променеву хворобу тодішнім керівництвом Радянського Союзу і охорони здоров'я. Виставлялася нейроциркуляторна дистонія. Що це таке розмазане, такого діагнозу і немає навіть на Заході. Але виставлялося. Після цього воно виростало вже, переростало в гіпертонічні хвороби. Я вже як лікар можу розказати це більше. От. І люди починали хворіти, і інвалідизація йшла. Хто більшу дозу отримав, зрозуміло, помирав. У 2014 році Зиновій Дунда та інші ліквідатори аварії на ЧАЕС добровільно приєдналися до захисту України від російських загарбників. Сьогодні його, а також Івана Біскупа та Івана Гаврилюка під час заходу нагородили медалями за службу Україні. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.